Всі необхідні процедурні питання були проведені. Казати, що бюджет був якось неправильно прийнятий, неправильно. Ми зберігаємо фінансування безпекового сектору в розмірі 5%, так як це започаткував ще уряд Яценюка Арсенія, розуміючи важливість відбудовування наших збройних сил, нашої національної гвардії, національної поліції, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, всіх тих галузей, які відповідають за безпеку нашої країни. Більше того, ми на Комітеті з питань національної безпеки і оборони добилися в якості державних гарантій 7 мільярдів додаткових гривень. Тобто безпека нашої країни отримає гідне і належне фінансування, що мене повністю задовільняє. Тому будемо дивитись сміливо 17-й рік, і я більш ніж впевнений, що російська агресія поламає всі свої зуби об Україну.